Ми розпочинаємо перше з моменту 24 лютого, з моменту, коли розпочалась війна, ми робимо першу виставу для дітей. Для дітей всіх жителів міста та переселенців безпосередньо «Пік-пак-пок» за мотивами твору «Троє поросят». Таким чином, каже директор театру Андрій Ковальчук, планують підтримати театральний рух в місті Хмельницькому. На дитячу виставу разом зі своїми дітьми, двійнятами прийшла переселенка з Києва Катерина. Ми почитали, що якась цікава вистава для малих, для переселенців, то ми вирішили прийти. Не вперше відвідує театр з дітьми житель обласного центру Сергій. Завжди ходила дружина, але сьогодні дружина залишилася вдома, є побутові справи, а ми з дітками вирушили на виставу. Хмельничанин Ігор разом із донечкою Машею прийшли на виставу «Пік-пак-пок», аби відволіктися від буденності. Говорить, донька знає, що в країні війна. Звичайно, вона знає, що така тривога, як треба швидко збиратися, йти в підвал. Да, Маша? Що треба, якщо ми біжимо, що треба казати? Повітряна тривога. Да, треба всім казати повітряна тривога, поки ми спускаємося, правда? Хтось не почув. Це означає, щоб люди попередили всі, щоб всі люди попередили людів, щоб вони йшли в підвал. У Міжнародний день театру український актор та телеведучий Артем Позняк також відвідав заклад. Це моє професійне свято, я за освітою режисер драматичного театру, але судьба склалася так, що я працюю в кіно і на телебаченні, і викладаю на акторському курсі. У мене дружина з Хмельницького, ми приїхали майже в перший день війни, і на третій день війни отримали трагічну звістку. У нас загинув брат, хмельничанин. Ми його поховали тут і зараз на Алеї Слави його фотографія є. От, поки знаходимося тут, допомагаємо, чим можемо, працюємо у волонтерському центрі. Директор театру Андрій Ковальчук розповідає, планують продовжити показ вистав і надалі. Ми плануємо в квітні місяці робити репетиційний процес, ми плануємо в квітні місяці робити так само дитячі вистави, так само хочемо започаткувати вистави такі вечірні. Ми запрошуємо всіх вас, слідкуйте за афішами і підписуйтеся на сторінки соцмереж, Фейсбук, Інстаграм, на театр Старицького, де ми будемо розміщати наші оголошення. Ви працювали алгоритм дій під час повітряної тривоги, зазначає Андрій Ковальчук. Ми працюємо на партер, це 500 місць. Сподіваємося, що десь приблизно така кількість і буде. Ми маємо у фойє театру таке місце, де на випадок повітряної тривоги люди зможуть спуститися в укриття. За словами директора театру Андрія Ковальчука, протягом квітня місяця на усі вистави вхід вільний. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.